Надшвидкий підрахунок. Центр виборчком опрацював уже 99,85% протоколів, які надходять із виборчих округів в електронному вигляді. Володимир Зеленський набирає більше, ніж 73% голосів виборців. Петро Порошенко – 24,5%. Усе відбувається надзвичайно швидко. Сьогодні до ЦВК вже привезли перші протоколи з мокрими печатками з міста Сміла на Черкащині. Зеленський Володимир Олександрович – 64376. Порошенко Петро Олексійович – 14590. Зеленський лідирує майже по всій Україні, крім Львівської області. Там він набрав 34% голосів, натомість Порошенко – 62%. Так само чинний президент має перевагу у закордонному виборчому окрузі. Його підтримка становить майже 55% голосів. Із незначним відривом у 2% Порошенко випереджає Зеленського також на спеціальних виборчих дільницях на передовій. 48% проти 46 відповідно. Єдина дільниця зі 100% явкою виборців – Антарктична станція «Академік Вернадський», де зараз працюють 12 українських полярників, проголосувала таким чином – за Петра Порошенка 8 голосів, за Володимира Зеленського – 4.